Отже, давайте подивимося, чи ви вже приєдналися. Ну, приєднуйтесь. Посилання в чаті до Zoom. Так? І давайте я ще посилання в чаті до Zoom кину. Viber спільноту, щоб ми одразу з вами мали інформацію. Так. Значить, цей курс він орієнтований, скажімо так, його основна направленість це кібербезпека. Да? Кібербезпека, цифрова безпека, а також, скажімо так, все, що навколо цього. Да? Сьогодні ми поговоримо. Даю одразу вам, скажімо так, перелік питань, які ми будемо розглядати. Вони виглядають приблизно таким чином. Да? Тобто 4 модулі, 4 дні, 4 модулі. Да? Сьогодні ми з вами поговоримо про комп'ютер для впевненого користувача. Поговоримо саме про операційну систему, на якій ми працюємо, про захист операційної системи, даних і так далі. Завтра поговоримо про інтернет та цифрові комунікації, як ефективно шукати інформацію в мережі, значить, які є безпечні месенджери, як забезпечити безпечне передавання інформації через електронну пошту, захист даних в соціальних мережах тощо. Третій модуль буде, значить, присвячений захисту в мережі, створення паролів, захист в Wi-Fi мережах, розпізнавання шахрайства онлайн. Ну і четвертий модуль присвячений, скажімо так, більш українських справах, тобто в наших справах поговоримо про державні сервіси, онлайн-банкінг в такому плані. Да? Ось такий порядок у нас наших курсів. Ну і, власне, давайте будемо приступати. Значить, комп'ютер для певного користувача, і тут треба сказати, що ми маємо справу з роботою на цифрових носіях, мається на увазі пристроях, то якщо мова йде про десктопні операційні системи, тут переважно для користувачів, які, скажімо так, не є комп'ютерними гігами або комп'ютерними спеціалістами, в більшості вони працюють на операційних системах Windows. Да? Якщо ми маємо справу тобто ті, хто має справу з інформацією на більш такому просунутому рівні, вони встановлюють собі операційні системи Linux, мається на увазі Linux це як сімейство операційних систем, тому що як такої Linux нема, а є Linux-подібні операційні системи. Вони якраз, як правило, заточені на певний тип задач. Тобто є Linux-подібний для кіберспеціалістів, є Linux-подібний для звичайних користувачів, вони доволі легкі, мається на увазі в обсяг таких операційних систем, да, і встановлюються вони, скажімо так, складніше, я би сказав, ніж Windows, да? Але разом з тим, чому вибирають Linux, тому що вона, це тобто операційна система, більш захищена. Хоча і для Linux існують віруси, але принаймні небезпек вони, скажімо так, позбавлені, да? А в більшості позбавлені тих небезпек, які з собою несе
операційна система Windows. Ще є macOS система, але вона як так само ґрунтується на ядрі Linux. Вона швидка система. І чим хороші ці системи, вони можуть працювати і на слабкому залізі. Да? Але, скажімо так, багато хто, ну, скажімо так, порог входження в Linux-системи, він вищий, ніж Windows. Мається на увазі, потрібно мати певні знання або вже адаптуватися в цих системах. Але зараз поговоримо про Windows-системи. Але перед тим, як до цього приступати, давайте поговоримо загалом, в чому різниця між кібербезпекою і цифровою безпекою. Кібербезпека – це більше про захист мереж комп'ютерних. Це, скажімо, тому що кіберпростір – це простір, інтернет-простір, да, по суті. І захист комп'ютерних мереж якраз стосується поняття захисту цих мереж в кіберпросторі. Да? Захист організацій сюди ж входить. Що стосується нас, звичайних користувачів, тут мова більше йдеться про цифрову безпеку. Да? Тому що комп'ютер може і не виходити навіть в інтернет, але разом з тим є небезпеки для цифрової інформації. Тобто він навіть може працювати не в рамках організації, він може працювати як звичайний користувач, виходити з квартири, да, з телефона, з будь-якого місця, де є підключення до інтернету. І цифрова безпека загалом вона може розглядатися в рамках інформаційної безпеки. Да? Тобто інформаційна безпека – це ще більш ширше поняття, да? Тому що інформація – це все, що можна передавати від людини до людини, від комп'ютера до комп'ютера, ми можемо просто навіть інформацію передавати в будь-якому вигляді. Да? Це може бути усна передача, голосова, візуальна, звукова і так далі. Да? Тобто поняття інформаційної безпеки, воно зародилося тоді, коли людина, по суті, навчилася, певно, робити наскальні якісь малюнки. Тому що це вже стало пов'язано з передачею інформації в різному її вигляді. Отже, що стосується, значить, кібербезпеки, будемо так казати, цифрової безпеки, тому що вони мають певні, скажімо, точки перетину, да? Трошки скажімо так, в теорію давайте зайдемо. Значить, що потрібно запам'ятати? По-перше, є тріада кібербезпеки. Да? Що таке тріада кібербезпеки або принципи кібербезпеки? Перший принцип кібербезпеки – це конфіденційність. Конфіденційність – це про те, значить, наскільки доступ до даних мають лише ті особи, які відповідають або володіють відповідними правилами. Да? Або правами. Да? Відповідними правами. Тобто, моя інформація буде конфіденційною, тобто і конфіденційність не буде порушена, якщо доступ до неї будуть мати лише ті особи, да? Але не тільки особи, одразу кажу, значить, які закладені, скажімо так, власникам цієї інформації, да? І якщо ми говоримо про порушення конфіденційності, значить, ті, для кого вона не призначена, скажімо так, отримали до неї доступ. Які приклади захисту? Да? Це, наприклад, шифрування, двохфакторна автентифікація і обмеження прав доступу. Да?
Другий принцип це цілісність. Цілісність це про те, що дані залишаються точними, повними і не піддаються несанкціонованим змінам, от, чи видаленню під час зберігання або передачі. Да? Тобто є дані, які мають зберігатися в тому вигляді, в тій повноті, які вони мають запрограмовані власником даної інформації. Тобто конфіденційність, цілісність. І третій це про цілісність, які тут є механізми захисту, це, наприклад, цифрові підписи, це хеш-функції і контроль версій. Да? І третій принцип це доступність. Тобто це про те, що лише авторизовані користувачі мають безперешкодний та своєчасний доступ до інформації та систем тоді, коли це необхідно. Да? От, тобто, наприклад, резервне копіювання, да? Тобто бекап, захист від DDoS-атак, дублювання серверів, да? Нам забезпечують доступність. От коли ми, наприклад, входимо в операційну систему, то я маю ввести свій пароль, логін і маю зайти в операційну систему. Або я хочу 24/7 мати доступ до своєї електронної пошти. Да? Тому я заходжу, ввожу пароль, логін і маю мати доступ. Да? Тобто доступність весь час має зберігатися. Якщо доступність вже порушена, то тут є привід для хвилювання. Да? Значить, хтось мав несанкціонований доступ і порушив доступність. Да? От. Тобто, по суті, порушилась конфіденційність, і через порушення конфіденційності порушилась доступність. Крім того, тобто зловмисник може порушити конфіденційність і порушити цілісність. Да? Другий пункт. Він може наші дані спотворити, він може відмінити їх, да? Тобто він може просто заборонити доступ до цих даних. Тобто конфіденційність, цілісність і доступність. Але що потрібно ще знати? Крім даної тріади, стан інформації. Тобто будь-яка інформація може знаходитись в трьох станах. Вона може зберігатися, да? Тобто називається дані в спокої. Тобто дані, що лежать там на жорсткому диску, флешці чи в базах даних. От. Ну і тому ми можемо їх, скажімо так, шифрувати, наприклад, диски ми можемо. Да? Так, до нас приєдналася пані Наталя. Зараз я відмічу. Так, пані Наталія, гляньте до чата. Там є два посилання. Я сподіваюся, ви їх бачите. Перший це, давайте я продублюю. Це посилання на наш Google Classroom, там будуть матеріали. І Viber спільнота. Там ми будемо зустрічатися для обговорення чогось, що потрібно. Крім того, ми домовились з вами збиратися на 9:30, не на 10. Так, тобто стан інформації – це дані в спокої, дані в транзиті, тобто дані можуть не просто лежати, вони можуть передаватися по мережі. Локальний, чи інтернету, чи Wi-Fi, тобто дані передаються. І тут які є способи захисту інформації? Наприклад, використання захищених протоколів, да? От то, що називається HTTP, HTTPS, да? Захищений протокол, VPN, шифрування трафіку і так далі. І дані в обробці. Да? Дані в обробці. Тобто дані, які прямо зараз відкриті в оперативній пам'яті, да? Чи опрацьовуються процесором. Да? Або ви відкрили якийсь файл. Да? Які там є технології? Ну, наприклад, ізоляція пам'яті, технологія віртуалізації Windows.
Тобто, якщо ми є такі поняття, як називається куб Макамбера, да? І от ми, якщо ми будемо, значить, зараз я знайду цю ілюстрацію, от якраз і вона ілюструє, значить, ці принципи, про які я говорю, да? Тобто, конфіденційність, цілісність і доступність, стан інформації, передача, обробка і зберігання, і далі третій вимір це м, засоби захисту, да? Або компоненти. Які інструменти, за допомогою яких реалізується захист? Ну, це я сказав би так, найбільш важливий вимір це технології. Що входить? Це апаратні або програмні засоби безпеки. Да? Наприклад, це можуть бути антивіруси, брандмауери, шифрування. Друга складова це політики і практики. Тобто це правила, інструкції, закони організації. Наприклад, заборона записувати паролі на папірцях, да? Або регламент створення бекапів, або заборона відкривати листи від невідомих адресатів. Да? Тобто ми маємо якось прописати в організації, щоб у нас не стало таких інцидентів, як мають поводити себе наші працівники. Сюди ж входить, наприклад, навчання персоналу. Да? Ми можемо запрошувати до наших організацій представників той же кіберполіції або СБУ, або, значить, інших служб, які можуть нам, скажімо так, авторитетно розповісти про захист інформації. Да? Наприклад, є організація, яка називається CERT.UA, да? Це, скажімо так, підрозділ, який працює в складі, значить, називається Ради національної безпеки і оборони, да? Тобто як підрозділ цього центру, і вони займаються кібербезпекою на рівні держави, да? Досліджують різного роду атаки, віруси і так далі. Ну і люди, третя складова, да? Тобто технології, політики, практики і люди. Ну, як я вже сказав, це навчання користувачів, адміністраторів цифрової гігієни або, значить, є таке поняття сок відділ, да? Тобто відділ, який займається безпекою організації. Да? У ньому прописані правила на реагування на інциденти. Ну, в маленьких організаціях його немає, він, значить, вся безпека покладена на системних адміністраторів. Да? Тобто, от трихвиміри, оце от куб, ця схема, вона її винайшли в 91-му році, ну, але разом з тим її актуальність вона не зменшується. Тобто, що треба знати? Конфіденційність, цілісність, доступність, стан інформації, а також засоби захисту або компоненти. Тепер давайте поговоримо про нашу операційну систему. І, скажімо так, звісно, ми маємо вже, скажімо так, справу з операційною системою Windows 11, але багато людей ще залишається на Windows 10. Ну, з різних причин. Значить, перша причина це та, що і вона не позбавлена певних аргументів, що Windows 10, верніше Windows 11 ще не є такою усталеною операційною системою. Час від часу вони випускають якісь, так скажемо, криві оновлення, які там щось можуть поламати і так далі. Тобто люди спочатку придивляються, проходить період адаптації, потім вони переходять. Да? Що стосується долі ринку, то наразі, скажімо так,
операційна система 11, вона займає, вже перемкнула позначку 50%, вона займає десь 70-72% на поточний момент. Windows 10 вже 26,5%. І ще й люди, які залишаються на Windows 7, наприклад, там біля 1,5%. От, а ще 2 роки тому Windows 10 займала 50%, да, а Windows 11 займала трошки менше, там 45%. Тобто одна операційна система, скажімо так, набуває своїх користувачів, інша навпаки втрачає своїх користувачів. Ну, це, скажімо так, природній процес. Чому це відбувається? Ну, по-перше, Windows 10 це операційна система, яка вийшла в червні аж далекого 2015 року. Да? Тобто їй вже 11 років. Да? От, доволі стара операційна система. Крім того, підтримка, безкоштовна підтримка операційної системи Windows 10, вона припинилася в жовтні минулого року, і зараз для того, щоб отримати оновлення, вам потрібно перейти на платну підписку. Да? Ну, от, теж є в тому резон певний. На платну підписку або перейти на Windows 11. Така є альтернатива. Е, ну, давайте тепер поговоримо про те, власне, значить, що ми маємо, який маємо захист, да, операційної системи Windows. Тобто, якщо ми будемо казати про операційну систему загалом, да, що це є таке? Тобто ми звикли з вами розмірковувати, що от операційна система, вона є і є. Да? Ну, по суті, ви можете купити комп'ютери без операційної системи, да? І коли ви її завантажуєте, там просто буде чорний екран і буде блимати курсор. Да? Тобто ви знаходитесь в режимі MS-DOS, да? Тобто якась операційна система стоїть, але вона зовсім не Windows. Да? Тобто, коли завантажується комп'ютер, він має запустити операційну систему. Да? От, і він запускається. Спочатку запускається. Раніше це був BIOS, зараз називається UEFI. Ну, UEFI це, скажімо, оболонка, яка керує, скажімо так, залізом. Да? Вона керує ще до того моменту, як запуститься Windows, ми можемо щось налаштувати або подивитися помилки, да? Які видає операційна система, ну, в смислі, які видає залізо. Тобто там можуть бути не в порядку оперативна пам'ять, і може бути ще щось на материнській платі, або відійшло, або пошкоджено, і будуть тоді видаватися якісь звукові сигнали. Да? От. І ми можемо там прискорити частоту оперативної пам'яті, ми можемо там поміняти системний час, да, який ми бачимо, можемо поміняти чергові завантаження операційної, ну, завантаження системних розділів, да? Або це може бути завантаження з флешки, ну, вже в минулому завантаження з дисків, от, або ми можемо завантажити по мережі операційну систему, до речі. Да? І після того, як ми пройшли етап ініціалізації заліза, дані передає, тобто управління передається на нульовий сектор, на перший сектор нульової доріжки, і там прописано, значить, поділ нашого жорсткого диска або SSD-диску на розділи. Да? І там, наприклад, сказано, буде прапорець стояти, що розділ це є системний розділ, і тоді передається управління на цей розділ. Там читається таблиця файлів, і ми бачимо, які сектори і розділи займає файли операційної системи, ну і далі пішло завантаження.
Менше з тим, тобто завантажується операційна система, і коли вона завантажується, тобто ми вже можемо мати доступ до файлової системи, тобто до файлів, до папок, да? А також налаштовувати операційну систему. Да? Значить, ну, операційна система вона виконує певні ролі. Да? Перше, значить, це керування процесом. Тобто операційна система це є, скажімо так, збірка невеличких маленьких програм, да, яка дозволяє, значить, які працюють або відповідають за певні функції. Да, за певні функції. От, і от керування процесом, процесором, да, процесором. Система визначає, яка програма на якому ядрі процесора і як довго вона буде виконуватися. Да? Далі, це керування пам'яттю. Тобто у нас є оперативна пам'ять, і операційна система виділяє оперативну пам'ять для програм, коли вони відкриваються або очищує цю пам'ять, коли програми закриваються. Тобто пам'ять вона не безрозмірна, да, вона має певні там розміри, там, то, що ми звикли казати, що 8 ГБ, 16 ГБ, 32 ГБ. Да? От, і коли ми відкриваємо програми, файли, папки і так далі, то ми займаємо цю пам'ять. Да? От, відповідно, щоб коли ми багато повідкривали, пам'яті не вистачає, то наш комп'ютер якби зависає, ми це знаємо. Да? От. А для того, щоб не було конфліктів, передсистема розміщує наші дані, тобто дані цих програм, файлів, які ми відкриваємо, або запущені самою операційною системою, вона керує так, щоб не було конфлікту в оперативній пам'яті. Да? Щоб вони не, значить, не входили в конфлікт і не було оцих от синіх екранів, які ми інколи бачимо. Да? От. Далі, це взаємодія з пристроями. Тобто ми підключаємо до комп'ютерів різні пристрої. От та же мишка, клавіатура, принтер, камера, мікрофон. Ми це все підключаємо, і для того, щоб вони працювали, ми або операційна система знаходить драйвери для них, да? Вони вже в ній є, або ми маємо самі знайти. Да? І от вона дозволяє спілкуватися з системі з відеокартою, з принтером, з мишкою, звуковою картою. Да? От, для того, щоб ми через неї ми якби спілкуємося з цими пристроями. Ну, є пристрої введення, виведення, да, і вони всі спілкуються. Ми з ними спілкуємося через операційну систему. Тобто це такий прошарок, да, між нами, користувачами, і залізом. Да? І вона от якраз переводить, наприклад, я клікнув мишкою, да, або на клавіатурі, і вона має мій сигнал перевести через певні коди, функції, надіслати на цю периферію. Ну і далі великий пункт це керування файловою системою. Тобто вона відповідає за те, як дані зберігаються на цих накопичувачах, да, SSD чи або на жорсткому диску, або на SSD-диску. Да. Тобто вона має операційна система керувати процесом створення файлів, папок, видаленням, копіюванням, перейменуванням. Да, і також вона забезпечує оцю організацію структури каталогів, да, тобто папок, і, крім того, прав доступу. Да? Тобто, хто може відкривати або редагувати файли і папки, да? Хто не може це робити. Оце все керує операційна система через свою файлову систему. Да? Про це поговоримо пізніше. Крім того, третій пункт тут забезпечення інтерфейсу користувача. Да? Тобто, от ми з вами відкрили операційну систему, і вона гарненько виглядає. Тобто, чому називається Windows? Тому що ми спілкуємося з операційною системою не через командний рядок, як там в самих, значить, так, таких дуже далеких лінуксовських системах. Там просто був командний рядок, тобто чорний екран, і блимав курсор, і ми там команди вводили і писали. Ні, нам це не потрібно. Зробили її так зручно, щоб ми просто тут в цих полях набирали певний текст, отак от могли клікнути на кнопку,
вибрати програму. Тобто це називається GUI інтерфейс, да? Тобто графічний інтерфейс. І нам отак от зручно з ним спілкуватися було. І це от якраз теж забезпечує операційна система. Тобто вікна, робочий стіл, ярлики, меню пуск, курсор миші, да? От. Це графічний інтерфейс. Ну, є ще текстовий інтерфейс, цей командний рядок, про який я казав, якщо ми введемо тут CMD, наприклад, да, то ми в нього потрапляємо в командний рядок, і тут теж можемо цими командами управляти, щось прописувати. Да. Можемо тут створювати папки, файли, їх копіювати, переміщувати, перейменовувати, ну і так далі. Можемо керувати драйверами і так далі. Да. Е, Запуск та підтримка роботи програми операційної системи забезпечує, да, от. Дальше, так званий API режим. Вони спілкуються програми через API режим з операційною системою, да. А також, що в нашій темі важливо, забезпечують безпеку і стабільність роботи, да. Тобто захист даних, тобто, от про те, що я казав, це розділення прав користувачів, наприклад, адміністратор є, локальний користувач, гість є, да? Щоб один користувач не міг видалити файли іншого, наприклад. Да? А також ізоляція збоїв. Тобто, якщо зависає одна програма, наприклад, вкладки в браузері, да? Операційна система має завершити лише її процес, да? Не дозволяючи системі повністю вимкнути чи зламатися. Тобто, ну і мережева взаємодія. Тобто операційна система містить мережеві певні протоколи, які дозволяють комп'ютеру підключатися до інтернету, до Wi-Fi, до локальних мереж і обмінюватися даними з іншими пристроями та серверами. Да? От таких 6 функцій несе операційна система. Ну, давайте ми зосередимося на 5 і 6 да, функції, тобто забезпечення безпеки та стабільності. Значить, які є, власне, тут механізми, скажімо так, безпеки закладені, да, розробниками. Ну, де шукати? Пуск, налаштування, і тут у нас ми можемо подивитися. Ем, да, ну кожен може подивитися, яка у нього операційна система через система, а потім про систему. Ви можете побачити, яка, власне, у вас оперативна пам'ять, який у вас процесор, графічна плата, скільки у вас місця є на комп'ютері, да? Ну, от, в такому вигляді, ось в такому вигляді тут є, що це у вас 64-розрядна система. Ну, в принципі, десятка вона і буде працювати на 60-розрядній системі, а не на 32 системна вона не буде працювати замовчення, да? От, ну, бачимо, що це, да, у Windows є, скажімо так, різні, скажімо так, релізи або тобто є Home-система, вона більш обрізана, є Pro-система, як у мене, да? Це більш професійна система. Ну і версії. Двічі на рік зараз вже не випускається, але двічі на рік випускалися оновлення операційної системи, вони так і залишились там в 11-й. Тобто двічі на рік випускаються великі оновлення безпеки. От. І значить, але часто випускаються, здається, по п'ятниці випускаються такі маленькі пакети оновлень. Да? Ну, давайте з вами почнемо, значить, з того, як себе захищає сама операційна система. Тобто ми, коли заходимо на комп'ютер, ми маємо сподіватися на те, що в ній є ті механізми, які дозволять нам, скажімо так,
убезпечити сталу безпечну роботу операційної системи і зберігання наших даних неушкодженими. Тобто, от три принципи. Да? Ми маємо самі мати конфіденційність, тобто бути впевненими, що наші дані іми не скористається хтось, кому вони не призначені. Цілісність, да, операційна система має забезпечити, тобто їх повноту, да, їх повноту, їх, скажімо так, неушкодженість, да? Тобто цілісність це про те, що вона має зберігатися в такому вигляді, як її зберіг власник. Да? Ну і доступність, тобто доступність це про те, що ми кожен раз, коли заходимо на комп'ютер, маємо мати доступ до цих даних. Ну, у операційної системи є апаратний захист, ми це не усвідомлюємо, да? От коли ми завантажуємося і на комп'ютері просять або ввести ну, щось по біометрії, да? Ми можемо ввести біометричні дані, це називається Windows Hello, да? Давайте зайдемо в облікові записи. Тобто це трошки грузиться, я так розумію, зависаємо. Так. Тобто Windows Hello – це коли ми заходимо по біометрії, ми можемо прикласти палець до пристрою, який щитує наш значить, відбиток нашого пальця, або камера, яка в інфракрасному діапазоні працює і щитує наше обличчя. Да? От, або паролі, да, ми вводимо. Так, секундочку, що там подобається, як тут. Ага. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Так, все нормально. Так, тут нормально, нормально. Е, тобто ми входимо про біометрію, ми вводимо паролі, да, і оця вся інформація, тобто вона зберігається насправді в так званий TPM-модуль, да, він має там, це як плата, ну, певна мікросхема на материнській платі, да, і, скажімо так, підробити дані, які там зберігаються, неможливо, да, неможливо, тобто перехопити певні чином такі дані неможливо. Тому краще за все входити, тобто через або біометрію, або включати пін-код. Да? От. Крім того, на залізі реалізована функція Secure Reboot, тобто в тому УЄФі, який ми заходимо, при завантаженні комп'ютера просто треба натиснути там F2 або F11, або що там ще які є. Тобто певну комбінацію, щоб зайти і той Secure Reboot включити. Да? Secure Reboot він запобігає запуску шкідливого софту, тобто так званих рудкітів, під час вимкнення комп'ютерів. Да? Система вона перевіряє цифрові підписи драйверів і завантажує лише сертифікований код Microsoft або виробника ПК. Крім того,
Є так звана віртуалізація. От, і ця функція теж включається в тому ж УЄФі. Ну, BIOS вже нема. Тобто BIOS це старі комп'ютери, зараз називається УЄФі. І там воно все гарненько виглядає, там можна це налаштовувати, як буде працювати наш комп'ютер. І що мова йде про захист шкідливого коду, то у нас є на комп'ютері відповідно антивірус, називається Microsoft Defender. Ви його можете тут знайти. Да, ви можете його знайти ось тут. Давайте зайдемо. Таким чином, або ви можете зайти в нього через пуск і оновлення та захист. Да? Тут є безпека. От бачите, якраз у мене є якась завантажується оновлення, можливо, трошки підвисає комп'ютер якраз через дані завантаження. Тобто є безпека Windows, вона включає в себе захист від вірусів і загроз. От, тобто Microsoft Defender це повноцінний, скажімо так, антивірус вбудований. Він включає, зокрема, і хмарні технології, і штучний інтелект, і поведінковий аналіз для блокування нових вірусів. Да? Тобто їх називають ще Zero-Day віруси. Чому важливо тримати весь час оновлений? Да? Тобто, бачите, наш антивірус останній раз, значить, останній раз він перевіряв 16.016. Да? Тобто сьогодні у нас 22. Ну, тобто я можу зараз і перевірити. От, потрібно весь час, от бачите, 22.06 якраз було останнє оновлення захисту. Справа в тім, що кожного дня випускається велика кількість нових вірусів. Да? І антивірусні корпорації, в тому числі Microsoft, вони не встигають, скажімо так, за цим процесом. Да? Тобто нові віруси мають спочатку бути знайденими, да? Вони мають бути задетектовані, да? Тобто їх мають дослідити. Після дослідження цих вірусів випускаються патчі, да? Антивірусні заплатки на основі того коду, який несуть з собою ці віруси. Да? І тоді через оновлення операційної системи, да, приходять оці от заплатки. Да? Тобто оновлення операційної системи це кілька складових. Це оновлення антивірусних баз, це оновлення безпекових, значить, тобто якісь закладки є в операційній системі. Да? Тобто система стара і вона, відповідно. Тобто я вам сказав, що в жовтні 25-го року припинилося оновлення. Ну, просто на моєму комп'ютері я зробив так, щоб ці оновлення ще поступали, да? Певний період часу. Ось, але кажу, що от з оновленням приходять оновлення і драйверів, і антивірусних баз, і оновлення функцій безпеки. Да? Тому ми маємо весь час включати, тобто дивитися, щоб служба, яка відповідає за оновлення операційних, була включена. Да? І коли ми заходимо в в безпеку Windows, тут має стояти зелена така от позначка. Да? От. Вона сигналізує про те, що жодних дій не потрібно, не знайдено вірусів, да? Загроз немає. І подивитися, коли було останнє оновлення. Да? А для того, щоб служба була весь час включена, потрібно зайти в служби. В служби потрібно зайти таким чином. Тобто ми в пошук вбиваємо комбінацію services, крапочка, ну, можна і так, без крапочки, вже просто services, тобто служби, і в режимі адміністратора зайти. Да? Значить, дивіться, тут є консоль керування. Це про те, що
якщо б я заходив зараз в режимі звичайного користувача, я би не зміг це зробити. От ми зайшли з вами в служби. Бачите, скільки їх є. Тобто, пам'ятаєте, я вам казав про функцію операційної системи, яка забезпечує роботу периферійних пристроїв, да, і отут якраз, а також інших програм. Тобто тут не тільки периферійні, тобто тут включені можуть бути окремі програми, які я встановлюю. Вони прописалися в службах, і коли я завантажую комп'ютер, то вони вже, скажімо, будуть або в робочому стані, от де ранінг, або запустяться, коли я запущу саму програму. Да? І от, якщо ми спустимося вниз, пошукайте Windows Update. От Windows Update – це якраз служба, яка відповідає за запуск антивіруса. Да? Дивіться, щоб він був ранінг. Тобто, якщо він не ранінг, це привід для того, щоб його запустити. Да? От я його можу зупинити, цю службу, а от я її запускаю. Я вже казав, що це дуже важливо, щоб наш антивірус ловив якби, всі небезпеки. Да? Ми можемо їх принести як з флешкою, так і відкриваючи якісь приєднання до електронної пошти, а також просто, скажімо, ми принесли файл, ну, хтось нам переслав по внутрішній мережі, да? От. Тобто, скажімо так, перша стіна захисту – це наш антивірус. Дивимося, щоб він був актуальний. І час від часу можемо проводити перевірки. Ну, швидка перевірка – це стосується перевірки лише папки Windows, да, яка є на диску C. Далі, параметри сканування тут ми задаємо. Або цей повністю наш комп'ютер, або настроєна перевірка. І тоді нас запитають, яку ж папку ми хочемо перевірити. Тобто ми можемо окремо флешку перевірити чи папку. Да? От, що тут? Настройка захисту та вірусів ховається. Захист в реальному часі має бути включений. Тобто, що це означає? У вас ви можете качати через ну, файл через браузер, да? Через той же Edge. У Edge є списки, тобто Microsoft контролює сайти, з яких ви качаєте, і що ви хочете завантажити. Тобто, по суті, якщо у вас буде захист в реальному часі, то він вам не дасть вірус завантажити. Да? Захист Марі, він посилює швидкий захист доступу до новіших даних. От. І зразки надсилаються туди весь час. Коли ви щось відкриваєте, зразки надсилаються. Якщо прийшов зразок, а в Хмарі знайшли, що, тобто, що цей зразок належить до певного вірусу, то буде сигнал в антивірусник, і робота цього файлу буде, значить, перервана, да? Тобто він буде заблокований. От. Включаємо тут. Захист від підробок. Це про те, що у нас є, можете навіть почитати. Тобто у нас є, значить, певний тип програм, називається ransomware, да? Це віруси-вимагачі. Можливо, ви чули. Це коли вони вшифрують всю нашу інформацію на комп'ютері, і навіть при завантаженні комп'ютера він може заблокувати завантаження Windows і бути надпис, да? Англійською мовою, українською мовою, неважливо. Тобто там буде напис, що ваші всі файли зашифровані. Для того, щоб розшифрувати, ви маєте перерахувати там біткоїни. От, мається на увазі частину, да, на певний гаманець, да, для того, щоб вони прислали вам ключ розблокування. Да. Ну, як правило, після перерахування навіть таких коштів вони нічого не надсилають відповідь. Да. Тому краще бути обережним, не потрапляти в такі ситуації, ніж потім, скажімо так, мати справу з наслідками.
Контрольований доступ до папок, значить, теж спосіб захисту наших даних. Ем, ну я ж про це сказав. Да? Тобто контрольований доступ до папок, от якраз ефективний захист від вирусів-вимагачів. Користувач тут може вказати важливі папки, наприклад, там документи чи фото, і він нам заблокує будь-яку спробу сторонньої програми змінити чи зашифрувати файли на них. Да? От, ми заходимо в захищені папки, і отут ці папки у мене захищені. Да? Ви можете додавати будь-яку папку. Я думаю, що, бачите, цілий диск я зашифрував. Правда, коли ви туди будете щось записувати, або міняти там, або відкривати, то ось зараз буде повідомлення. Ну, я скажу так, що хай це буде краще повідомлення, ніж потім буде щось зашифроване. Да? От, наприклад, я забив туди папку диск який є W, і зараз я зайду. Зараз зайду. Тобто захочу тут створити. Він розрізняє, тобто, якщо я заходжу як власник цієї папки, то він, відповідно, мені дасть це зробити. Якщо це буде робити інший користувач або сервіс, або програма, то він це не дасть зробити і буде сигналізувати мені, що хтось хоче туди щось записати або поміняти. Да? Далі. Smart Screen. Да? Smart Screen. Давайте ми зайдемо. Значить, зараз. Давайте все по порядку. Тобто, бренд Mauer. Він якраз входить так само в Microsoft Defender. Що таке бренд Mauer? Це спосіб захисту, наш мережевий захист. Да? Тобто це наш мережевий захист. Для того, щоб значить, хтось до мого комп'ютера певним чином не підключився. Да? Не підключився. І тут наша мережа може бути, тобто наші налаштування можуть бути в трьох, скажімо так, трьох, три способи, да, може вона, або три моделі, да, або три, скажімо так, профіля. Да. Тобто є загальнодоступна мережа, ми можемо бути як в загальнодоступній мережі, як в приватній, зараз активно, так, або мережа домену. Що таке загальнодоступна мережа? Значить, загальнодоступна мережа це коли от ми опиняємося, да, тобто ми підключаємося до якоїсь мережі в рамках місць, яким ми не довіряємо. Да? Тобто це може бути аеропорт, громадське якесь місце, да, там, інтернет-кафе, це може бути якийсь торгівельний центр, де ми прийшли з ноутбуком. Да? І нам потрібно тут захищатися. Да? І ми робимо його невидимим для інших. Да? Невидимим для інших. От. Тобто ми включаємо, по-перше, цей бренд Mauer, тобто він має бути включений для такого роду мереж. Давайте. В приватне це, відповідно, коли ми довіряємо нашій мережі, от локальна мережа, я тут довіряю їй, да? Тут довіряю, хто тут сидить за комп'ютерами, да? І мій комп'ютер стає видимим. Для чого? Для того, щоб з нього перекидувати інформацію на інші комп'ютери, з інших комп'ютерів на мій комп'ютер. Да? Ну і ще є мережа домену. Доменом називається мережа локальна, яка керується ще таким управляючим комп'ютером під інші операційні системи, там Windows Server. Да? Він у нас
включив, і наші профілі будуть вже не локальними, а домінними. Ну, це, скажімо так, рідке явище. Да? Тобто, якщо ми отут от знайдемо значок нашої мережі і клікнемо, да? Відкрити налаштування мережі, ми тут побачимо, що у нас є от властивості зайдемо, є загальнодоступна мережа, тоді наш комп'ютер прихований. От ми прийшли в якесь так, публічне місце, то перемкніться на загальнодоступний. Да? Вас зловмисники вже не побачать, якщо вони там є. Прийшли там, додому, де у вас є два комп'ютери, ви, дружина, чи там дружина ви. Ну, ви можете між собою там якісь файли перекидати, да? Якщо ви в одній мережі, то зробіть його приватним, да? Щоб ви один одного бачили. От. Дальше. Ну, Бредмауер забезпечує нашу безпеку, звісно, як вже сказав. І тут є у нас, тобто ми, коли спілкуємося в інтернеті, ну як ми спілкуємося? Тобто ми можемо запускати якісь месенджери. Ми відкриваємо браузер, ми заходимо на сайти. Да? От це все йде спілкування. Крім того, сам комп'ютер, да, має служби, які дозволяють йому спілкуватися. От той же антивірусна програма, вона весь час перевіряє оновлення. Да? От у нас може бути запущений там Skype, ну, Skype зараз в рамках Teams, да? Ну, тобто якийсь месенджер може запущений. Е, Купа програм може бути запущена, і вони спілкуються в інтернеті. Ну, крім того, спілкуватися можуть і віруси. Тобто є, значить, віруси плана Храбаки, наприклад, да? Які підшуковують дири в мережі, і туди, якщо вони підібрали пароль для іншого комп'ютера, то вони туди переходять, да? Заражають той комп'ютер і сидять там і надсилають на свій управляючий сервер інформацію, наприклад, натискання вами клавіш клавіатури, keylogger, да? Передавання паролей з браузерів, тобто там не треба зберігати паролі в браузерах, да? Майнінг валюти, ну, тобто криптовалюти, да? От, ну, є менш шкідливі, наприклад, віруси, які просто якусь рекламу показують, да? От. Тобто ми маємо закрити ці дири, і ви можете, наприклад, зайти сюди і натиснути відновити налаштування бренду значень за замовчуванням. Тоді ви перекриваєте всі одразу дири. Якщо якась програма хоче вийти в інтернет, то вона запитає, ви йому будете або дозволяти, або не дозволяти. Да? От можете зробити цією кнопкою, скажімо так, скинути всі налаштування до заводських в тому плані Бретмаура. Так, значить, давайте сюди зайдемо, подивимося, що у нас ще є. Ну, ізоляція ядра. Я вам казав, що є віртуалізація, ми маємо налаштувати її, да? І тут включити. От. Зараз вона перевірить наявність несумісних. Ага, в мене віртуалізація, напевно, виключена. От, в принципі, її треба тримати включеним. Тоді, якщо там буде віртуалізація включена, а там вона по-різному називається. Є процесори AMD, є Intel, і вони там різні пункти треба шукати, щоб її включити. Тоді оця ізоляція ядра буде так само включена. Вірніше, її можна буде включити. Так. Це що стосується захисту від вірусів і загроз. Ну, блокування динамічне це про те, що ви можете підключити ваш комп'ютер до Bluetooth, до вашого смартфона по Bluetooth, як тільки ви відходите на якусь відстань, то він блокується. Да?
Так. Дальше. Що ще важливо? Зараз подивимося. Тобто це мова йшла про Windows Defender. Крім того, я вже сказав про Windows Hello. Це налаштування входу по біометрії, по пін-коду. І все це відбувається через ці облікові записи, да, тобто вони зберігаються на конкретному чіпі, да, на материнській платі. От. Далі. Є у нас контроль облікових записів. Да? Я вже казав, що у нас на комп'ютері може працювати адміністратор, локальний користувач, у кого права менше, ну і гість може ще працювати. Крім того, коли ми ставимо операційну систему, у нас працюють і тобто за замовчуванням. Да? Працює користувач, який так і називається там System. Да? От я зайшов, відправив мишку будь-який файл, щоб подивитися, які ж там користувачі мають доступ. Да? Так от, безпеку. Тобто є юзери або локальні користувачі, є адміністратори, у них права більше. Бачите, і от навіть по дозволах ви можете бачити, що юзери менше мають прав, ніж адміністратори. Да? Є систем. Цей систем це ще вище, тобто це система, да? Тому що щоб ми не зламали як адміністратори операційну систему, не видалили щось, що працює там на рівні операційної системи, на рівні ядра, да? Не зламали. Він просто не дасть нам це зробити, тому що права там доступу будуть від систем. Да? Ну, ще є група там авторизованих користувачів. Це щось середнє між системою і адміністратором. Ми можемо робити будь-які групи, будь-яких користувачів і призначати їм права різні. А права є такими: повний доступ, коли ми можемо читати, виконувати, змінювати. Да? От. І є найменший доступ, коли все заборонено. Да? Причому ми можемо ці доступи самі задавати як адміністратори. Да? Ми можемо, оскільки ми стаємо над користувачами, ми їм задаємо доступи. Да? От. Тобто, коли я ставлю операційну систему, я вже є адміністратором, і я тоді завожу інших користувачів. Тобто вони будуть мати вже права або локальних адміністраторів, як я, або звичайних користувачів. Давайте зайдемо і подивимося. От у нас є родина та інші користувачі. Да? Бачите, що крім мене, тут є ще викладач. Да? І він локальний обліковий запис. Да? Він локальний обліковий запис. Я можу змінити його тип запису і зробити його адміністратором. Ну, але в принципі для чого? Дивіться, тобто, як система себе убезпечує, да, від загроз. Справа в тім, що коли на наш комп'ютер потрапляє вірус, він починає діяти з тими самими правами, під якими його запустили. Да? Тобто він потрапляє в систему. Якщо я адміністратор, то він так само має ці права. Якщо я зайшов як звичайний користувач, локальний обліковий запис, то він не буде вірус мати тих самих прав. Так от, наприклад, у нас є там колектив або сім'я, да? Один комп'ютер на всіх. Да? Що тут варто зробити? От розмежувати права доступу. Тобто зробити так, щоб найбільш досвідчений користувач він був адміністратором. Він знав небезпеки, які несе з собою робота на комп'ютері, і не роздавав права адміністратора тим користувачам, які працюють на комп'ютері, які менш досвідчені, не усвідомлюють загроз, да, завантажують все, щоб значить, все підряд з того ж інтернету, да, запускають такі зламані програми, да, приносять флешки невідомо з якими вірусами. Так от, їм потрібно дати обмежені права для того, щоб в разі, якщо вони підхопили такий вірус, він не обрушив нашу систему. Да? Як ми заводимо інших користувачів? Заходимо ми в облікові записи, родина та інші користувачі.
додати когось на цей комп'ютер. О. Далі запускається такий майстер, ми кажемо, а справа в тім, що Microsoft може додавати обліковий запис і хмарний. Да? Якщо ми зареєструємося, свою пошту зробимо на Outlook.com, да? Тобто майкрософтовський обліковий запис, то ми можемо задати такого користувача хмарного. Да? Що це нам, які переваги в цьому? От я зайшов на своєму комп'ютеру під таким обліковим записом і щось там, якусь програмку поставив, на робочий стіл щось кинув, документи. Я заходжу на якомусь комп'ютері в іншому місці під цим же обліковим записом, і з хмарою синхронізується. Я заходжу і я бачу такий же самий робочий стіл, такий самий набір програм і так далі. От в цьому є так велика перевага. Якщо в мене немає облікового запису даної особи, я сюди клікаю. Він каже, давайте створимо. А я кажу, ні, я додам користувача без облікового запису. А яке ім'я ви йому дасте? Ну, я кажу, ну давайте я йому дам ім'я user1, да? І пароль йому якийсь дам. Ну, так не треба, ну, як я зараз зроблю, давайте так, я зроблю так, щоб пароль був комбінація цифр, букв і знаків якихось, да? Отак. Потім, на випадок, якщо ви забули пароль, контрольне запитання. Так, давайте щось придумаємо. Київ, тварину вашу звали. Давайте Максі. І третє запитання. Ну, 63 школа. Закінчив 63 школу. Почав першу школу. Далі. І зараз буде формуватися, створюватися цей обліковий запис. Щось він. Давайте ще раз. Просто може він довго думає. Так, ніби все добре. Просто тут, напевно, довше чекати треба. А, дивіться, в чому суть. Є механізм контролю облікових записів. От він чекає. Я забув, що я маю. Введіть інше ім'я. Ну, давайте user 2. От він знов хоче, щоб я підтвердив. Все. Ага, він одного створив і другого, да? Що таке механізм контролю облікових записів, якщо ви ведете в пошук УАК, да? УАК. Оцей механізм, давайте відкриємо. Він для чого? А для того, щоб користувач з обліковим записом локальний користувач, да, не зміг виконати певну дію, не знаючи пароля. Да? І от кожен раз цей механізм сигналізує, да? І от він поставлений цей повзунок, верхнє положення, що він буде завжди сповіщати мене, коли програма намагається інсталювати програмне забезпечення або змінити налаштування комп'ютера. Або я вношу, тобто не тільки я, але й інші програми. Він весь час буде це робити. А якщо б я зайшов як звичайний користувач, він теж би в мене почав би це запитувати. Да? Бо тільки адміністратор може тут налаштувати оцей УАК, да? Параметри захисту.
От. Тут просто сповіщати, коли я змінюю налаштування, да? А вірніше, не сповіщати, да? Ну, краще от в цьому положенні це зробити. От. Ну, ми постворювали ці облікові записи, і коли ми захочемо перевантажитись, да, от вони тут є. Ми поки що їх створили, але оточення ми не створили. Тоді, коли вони заходять перший раз, там буде почекайте трошки, зараз створиться робоче оточення, тобто робочий стіл, папка документи і так далі. Тобто профіль створиться. Да? Таким чином, ще раз повторюю, не працюйте всі на одному комп'ютері під одним обліковим записом. Да? По-перше, це от з точки зору безпеки, крім того, безпека в якому розумінні, що ніхто, крім вас, не зможе внести зміни в вашу інформацію, яка лежить на комп'ютері. От, якщо ви когось хочете вже прибрати, скажімо так, то ви видаляєте цей обліковий запис. Ну, крім того, я вам показував, служби є, да, і там теж, якщо ви заходите не як адміністратор, хочете запустити якусь службу або її зупинити, да, система не дасть це зробити, да, тому що ви не, вам не надані такі права, щоб це робити. Да. Зараз видаляється. Тобто цей захист саме, що по принципах пройтися: конфіденційність, цілісність і доступність. Да? Якщо ми створюємо кілька користувачів, який принцип ми реалізуємо? Конфіденційність. Да? От. Для того, щоб. Ну, ще є додаткові моменти, які треба враховувати. Да? Я про це поговорю. От. Але конфіденційність вже тут закладається. От. Ну і доступність теж закладається. Да? Принаймні, я буду впевнений, що я дав комусь інші права, він заходить під своїм обліковим записом, і е, мої даний користувач, інший користувач, скажімо так, не порушить, да? Не спотворить, не видалить. Дальше. На рівні операційної системи, да, тобто на рівні операційної системи закладений механізм доступу до папок і файлів, да, тобто так званий НТФС, тобто це файлова система. Зараз ми її розберемо. Ну, всі комп'ютери, починаючи з спішки, да, вони працюють на це якби гілка NT, тобто ну, робочих станцій. Да. Є серверна гілка, а NT це робочі станції. NT, FS це файлова система. Значить, я вам вже показував, що коли ви хочете, створили ви папку, да, певно, да, туди да, щось в цю папку закинули. Значить, кожен об'єкт в операційній системі мають права доступу. Тобто це можуть бути і служби, і, ну, все-все-все. Да? Тобто вони мають права доступу. Просто ми не задумуємося часто, хто має права доступу, тому що система працює без збоїв, да? Значить, ну, все добре. От, коли вже права порушуються, вже починаються якісь лаги, фрізи, мережа, вірніше, комп'ютер перевантажується. Да? Значить, тут є привід вже забити на тривогу, починати перевіряти на віруси, да, запускати. Чому? Тому що зайшов вірус, прописав себе в службах. Тобто зайдіть в службах, подивіться, чи немає там якихось служб, які там працюють. Ну, тобто, передивіться цей список. Да? Часто служби від вірусів, вони
Значить, мають якісь кракозябри в своїй назві, да? От. Чи все читабельне хоча б. Якщо вже таке знайшли таку службу, починайте і думати, як її видалити. Це може бути не дуже просто. Ну, от, а може і просто бути, да? Тобто треба вже шукати спосіб, як її видалити. Да? Ну, це будемо говорити пізніше. Тобто ми створили файл, вірніше, папку, туди загнали якісь файли. Да? Давайте подивимося під правою мишки властивості, які є. Да? Як же нам файлова система допоможе зберегти в цілісності, да, цю інформацію. Ну, по-перше, ми можемо приховати папку і файли. Да? Якщо ми приховуємо папку, то і все, що в ній, теж буде приховано. Да? От йдемо додатково. Значить, ми можемо її якби, значить, і шифрувати в місці значить, папки. Отут, якщо докладно, що такої інформації особо немає, да? Е, Ми кажемо прихованим будь. Да? От ми її застосовуємо для цієї папки і для вмісту. Кажемо, для вмісту теж приховай. Да? От. Ви кажете, ну, все рівно вона видима, да? Ну, справа в тім, що є налаштування всіх папок. Якщо ми зайдемо, отут у нас є файли, змінити параметри папок, відкриється таке от віконце, так? І тут у нас є подання. І от спускаємося вниз, тут не відображати приховані файли, папки і диски. Да? От після цього вони зникають ніби з робочого столу. Тобто ми зробили прихованим і ще зробили так, щоб прихованих не було видимо. Да? Отак можна приховати. Дуже просто це зробити. Да? От, а тепер ми давайте тепер ми розкриємо папочку і їх почнемо відображати. Да? Не відображати приховані файли. Да? Так, от вона є. Крім того, зараз я зніму прихований атрибут. Крім того, у нас є кнопочка безпека. Да? Ну, про спільний доступ ми можемо будь-яку папку зробити в спільному доступі. Для чого? Для того, щоб по локальній мережі її якби розшарити. Да? От. Але мало зробити спільний доступ, треба ще налаштувати, щоб ми тут були в якому вигляді. Щоб це був приватна мережа. Да? Щоб це була приватна мережа. Ну, от, це раз. І крім того, до речі, нам потрібно ще зробити так, щоб зайти в центр мереж та спільного доступу, змінити параметри спільного доступу. Тут є приватний доступ, поставити, вимкнути виявлення мережі, гостьовий або загальнодоступний, і зберегти зміни. От після цього тільки нас побачить мережі. Да? То я розшарив і зробив так, щоб значить, виявляли мій комп'ютер і виявляли все, що в ньому видно. Да? Так от, в безпеку давайте зайдемо. Я про це казав. І оскільки я адміністратор, я можу щось змінити. Да? От я зайшов змінити. Я можу сказати, так, звичайний юзер, я йому все забороняю. Отак от я виставлю. От дивіться, users. Все заборонив йому. Для чого це роблю? Справа в тім, що, дивіться, насправді, коли ви заходите на комп'ютер, ви можете побачити папки іншого користувача. То де вони знаходяться? От є системний диск, да, системний розділ. А тут є папочка users.
Да, і всі юзерси тут є. Які були, там можна видаляти, якщо вже їх немає. І пам'ятаєте, я казав, що отут є у нас викладач. Да? От є викладач. Якщо б він, тобто я зайшов під ним, я б отак зайшов, це юзерс, а я є адміном. Да? І він би тоді в мою папку раз зайшов би, подивився, що у мене тут є, і вплоть до того, що він би зайшов на мій робочий стіл. Да? Мій робочий стіл. І от бачите, тобто все, що на моєму робочому столі, оці ярлики, папки, файли, він, мов, в такому вигляді побачив, в вигляді ну, змісту папки. Бачите, робочий стіл це все рівно, що отут. От воно тут, просто як на робочому столі, а тут воно виглядає як вміст цієї папки. Так я так само ж можу. Я ж можу зайти в users, вкладач, документи, все, що там є у нього, да? Ну, мені легше, я принаймні маю більше прав, але він теж може отак от зашитися, не, скажімо так, не давши мені прав на повний доступ. Да? Він теж це може зробити. Йому не потрібно обов'язково бути адміністратором. От. Тобто я можу бачити, що на робочому столі того юзера, да? З папки. Так от, тепер він, зайшовши під собою, да? Він, от, я в безпеці поставив, що юзерс не може нічого робити. Тобто він, що значить для папки? Тобто тут треба розрізняти. От є папка, в якому можуть бути інші папки і файли, да? От. А є програми, ну, тобто є виконувані якісь файли. Так от, вони по-різному трактуються, да, з точки зору прав. Наприклад, що означає з точки зору папки читання та виконання, да? Ну, читання це коли відкривається папка і можу прочитати, що там лежить. Да? А, значить, якщо я тут заборонив, він не зможе прочитати, що там лежить. Ну, подивитися, тобто там буде приховано від нього. Да? Про виконання він не зможе виконати, ну, тобто запустити будь-який з документів. Да? От. Е, А я можу навпаки читання закрити, а виконання ну, так не вийде. Тобто вони чому разом, тому що якщо ви не прочитали, не бачите змісту, то і виконувати ви нічого не зможете. Так? От. А якщо там лежить якийсь екзешний файл, да, якась програма, то виконання це означає, що я хочу запустити цей екзешник, а він мені помилку видає. Да? Тому от ви свої якісь дані, які ви хочете убезпечити, ви так от можете зробити. Да? Чи не можете зробити? Що тут ще важливо? Ем, Давайте додатково зайдемо. Ну, додатково можете побачити, хто власник даної папки, да? До речі, власника можна і поміняти, да, на іншого змінити. Тоді і він буде мати повні права, да, і керувати оцими змінами. Ну, це, скажімо так, рідке явище, коли треба власника міняти. Так. Тобто це от захист на рівні операційної системи, як ви можете дуже просто поставити права. От бачите, навіть нема дозволу. Давайте ще раз зайдемо. Я адміністратор, дозволи всі є. О. Ну от я собі ставлю теж заборони на всякий випадок. Так. Ага, ага, він каже, ну давайте подивимося. Він каже, що ти як адмін собі.
Заборонити не можу. Все. Я все знімаю. Він цей не хоче знімати дозволи, каже, тобі дозволено. Так що не старайся себе в цій ролі висувати. Сталася помилка. От, ми маємо доступу, продовжити. Відмовлено надання, щоб отримати доступ властивості, вкладку властивості безпеки, да? Так. Ага, тому що я потрапляю ще от під цих користувачів. Якщо я зміню себе от так от, то я краще от так зробити. Ну, тепер ми можемо це відкрити. Тому що я одночасно і авторизований користувач. Так. Значить, про права доступу розповів, про безпеку через антивірус розповів, розмежування прав створення нового користувача розповів. Ну, давайте, скажімо так, створимо свій так скажемо, чек-ліст, да? Що ж нам потрібно, як звичайним користувачам, які правила виконувати, да, на комп'ютері для того, щоб убезпечити себе від неприємності. Да? Але давайте так спочатку. Ми спочатку поговоримо про те, що можуть, скажімо так, зловмисні програми зробити. Да? Значить, ну, по-перше, це фішинг та соціальна інженерія. Значить, фішинг це про те, що ми можемо отримати лист, в якому буде якесь приєднання. Да? Тобто це може бути вордівський документ, це може бути PDF-документ. Це може бути просто лист без приєднаних документів. Там буде просто посилання, да, перейти по цьому посиланню і далі ввести свої дані на сайті фінансового характеру дані. Да. І сайт буде подібний дуже до справжнього сайту, якоїсь банківської установи чи організації. Тут зловмисники намагаються, щоб ви в поля ввели наступну інформацію, там номер своєї карточки, CVV-код. Єдине, що їм, ну, термін дії, да? Єдине, що вони не можуть, скажімо так, останній бар'єр при тим, що вони можуть знати, це одноразовий код, який прийде, і там теж буде, наприклад, поле для того, щоб ввели цей одноразовий код. Да? Сайт буде зроблений дуже якісно. От. А якщо ми відкриваємо якісь вкладення, які можуть бути, при цьому наша антивірусна база не оновлена, тобто, наприклад, був виключений антивірусний сервіс, да? То тоді на нашому комп'ютері заводиться такий от зловмисний код, да? Ну, от, він потрапляє до пам'яті. От, і починає якусь дію свою робити. Да? Тобто шифрувати, красти паролі, робити як кейлогер сидіти, чекати на наше натискання кнопок і відправляти всю інформацію кудись. Або заражати нас рекламними банерами, або криптомайнінгом, або ми можемо стати частиною ботнету. Що таке ботнет? Коли наш комп'ютер стає частиною ботнету, означає, що він стає таким зомбі. Тобто їм можна керувати з певного центру на певну дію, да? Він вже запрограмований. Тільки наш комп'ютер буде включатися, і можна керувати. Тобто у нас буде сидіти значить, користувацький модуль, а десь з центру ботнета будуть надсилатися команди. Наприклад, зробити підключитися до DDoS атак на певний сайт, якщо покласти певний сайт. Да. Тому от
Ніколи, да, Gmail він має свій захист, він теж не дасть там надсилати повністю якийсь зловмисний код. Ну, просто. Але роблять так: шифрують, наприклад, беруть і, м, наприклад, якийсь документ, да, можуть запакувати в архіватор. Да? От вони додають до архіватора і ставлять на нього ще пароль. Тоді вам пароль повідомляють, або просто без пароля. Да? Ви тоді розархівовуєте цей документ, і під час розархівування може запустити цей скрипт. Да? Да, ви всередині архіву побачите якийсь документ, там, типа, якась нормативна база, там щось. Ну, от заархівовувавши, вони, зловмисники, знають, що Gmail не може проникнути всередину архіву і перевірити ваш документ. Да. Ви скажете, ну а як в документах можуть бути віруси? Це ж не якийсь виконуваний файл. А справа в тім, що існують так звані макроси. Да, макроси це мікропрограмки, якусь дію вони виконують. Ну, в Word це що може бути? Наприклад, зробив атак поля по 2 см, переверни аркуш в альбомну орієнтацію і там зробив шрифт по 12. Да, це от приклад макроса. Да? Під одну кнопку виконується послідовність дій. Так от можна макросом зробити якийсь скрипт, який на вашому комп'ютері буде видаляти певні файли з певним розширенням, або шифрувати щось, так? Ну і так далі. Так от, якщо приходить заархівований документ, ну одразу перше перевіряйте, від кого він прийшов. Чи очікували, що він прийде, да? Чи не. Тобто це є соціальна інженерія, да? Тобто, яку емоцію викликає, да? Тобто, яку інформацію несе цей лист. Або якісь акції, які ви не очікували, або попередження про щось, да? Або інформація з вимогою там, значить, терміново відкрити інструкцію якусь почитати, да? Тобто цього не робити. Тому от, коли я вам казав про той куб Макамбера, да, і одним з складових захисту є людина, яка сидить за комп'ютером. Тобто ми можемо побудувати які завгодно складні системи захисту, да, там в штізаторах поставити якісь там CM-системи, модулі на комп'ютерах якісь, які не дозволяють витоку даних і так далі, тому подібне. Але якщо людина сама, власним, скажімо так, необачними діями виконує, не навчена, що це не можна робити, виконує, то жодна техніка не зможе нас захистити. Ні нас, ні ту мережу, в якій запускається така дія. От ми вже були свідками цього, як почитайте кейс про Прикарпатообленерго, да? І там рік забув. Коли були обесточені, там, цілий регіон був обесточений. Чому? Тому що був надісланий лист на, значить, на цю організацію, да? І хтось відкрив такого роду посилання, запустивши юзер-модуль, який спілкувався значить, серверним модулем, і звідти запускалися команди. Цей вірус може сидіти, ну, мається на увазі, це вже не вірус, це називається PT-атака, тобто атака багатокрокова. Да? Ми можемо досліджувати, тобто зловмисник може досліджувати потім мережу, що там з ним знаходиться, права доступу. Бо, до речі, коли запускається програма з доступом не адмінським, то зловмисники шукають можливість підвищити свої права, тобто зробити права адмінські, для того, щоб потім там стерти, наприклад,
бекапи, повидаляти інших користувачів, запустити той чи інший процес, да, і так далі, тому подібне. Так от якраз відбулася така от фішинг-атака, людина щось там повідкривала, запустила цей модуль, з якого вже, яким вже керували з певного центру. Да. А потім в певний момент запустили процес, який, скажімо так, повідключав, повпливав на ці робочі процеси ну, в тій організації. Да, от. Тобто небезпека основна в тому, що якщо тобто зловмисники проводять такі продумані дуже атаки, страждають кінцеві користувачі, да, а це можуть бути якась критична інфраструктура, типа от об'єктів критичної інфраструктури, типа лікарні, пов'язане з електрикою, з водопостачанням, тобто ну, певні монополісти, да? Мільтех сфера, тобто військові, да, об'єкти, ну і тому подібне. А починається все ніби з, скажімо так, невинного листа, да? Може такі наслідки. От той же, наприклад, була атака NotPetya, да, пам'ятаєте? Там було пов'язано з тим, що це атака на ланцюжки постачання. Вона заключається в тому, що нам потрібно скомпрометувати дані, які потім втягнуться в іншу систему. От, наприклад, там було задіяно оновлення бухгалтерської програми Медок. Вона була скомпрометована, да? А потім через оновлення бухгалтерської програми, от, тобто з сервера було стягнуто оновлення. Воно відбувалося в автоматичному режимі, і всі бухгалтерські програми, ну і бухгалтерські програми, а потім інші програми, вони були заражені вже, да? І тоді вже багато впало і банківських послуг, і ті ж самі каси, да? Тому подібне, да? І шукали, де ж той бекап можна взяти, щоб відновити дані. Там знайшли бекап, десь в Африці і так далі. Була складна система. Атака на Київстар теж пам'ятаємо, да? Ну, от, людський фактор, да, і тому висновок такий, що потрібно робити бекап. Бекапи це резервні копії, да, даних. Там діє правило 3-2-1. Потрібно зробити як мінімум 3 бекапи, 2 з яких лежать за межами комп'ютера, а один лежить на змінних носіях, а другий в хмарі. Да? Тобто, якщо зміни носій, типу флешки або переносного диску накриється, скажімо так, да? То ви можете з хмари, там, Google Drive чи OneDrive відновитися, чи Azure, чи ну, Mega. Де ще тримати? Часто буває так, що флешка, до речі, ненадійний доволі пристрій. Він запрограмований на певну кількість циклів запису перезаписів. Його можна зіпсувати сильним магнитним полем. Да? Зрештою, просто може перегоріти від стрибка напруги мікросхема, да? Контролер даної флешки. Тому майте це на увазі. Ну і в Windows так само є механізм бекапів. От, механізм бекапів, оновлення та захист. І тут є у нас резервне копіювання. Да? Ну і бачите, він хоче створити резервну копію або OneDrive, або банку файлів на інших носіях. На інших носіях. Ну, от, зараз. Ну, я не буду зараз показувати всю, скажімо так, механізм створення бекапів. От, ну, ви тут зазначаєте, що ви хочете забекапити, створити резервну копію.
і коли вона буде створюватись. Да? Кожного там щодня, кожні там 30 хвилин і так далі. Ну, є різні типи архівних копій, повністю, чи тільки різницю будете створювати, да? Одним словом, цей механізм тут є, а потім можна відновити, да? До початкового стану, якщо повністю ваша система лежить, нічого не можете, хоча б до кнопки цієї дістатися і почати відновлювати до початкового стану, да? І так далі. Так от, це створення архівних копій. Знаєте, навіть такий жарт є, всі користувачі поділяються на тих, хто вже створює архівні копії, і тих, е, кому це, значить, тільки, значить, ну, хто ще наближається до цього, да? То по-любому ми приходимо до того, що їх треба створювати. Так, далі, тобто створити копії, далі тримати в актуальному стані оновлення операційної системи через службу оновлення антивірусних баз, розмежування прав доступу до комп'ютера і до папок, якщо потрібно, да? Що ще? Із такого важливого, ну, із такого важливого, можливо, і все. Ну, а вже робота з там, браузером, з поштою, ми вже поговоримо на наступних заняттях, тому що має значення, через яку пошту ми працюємо, тому що є, скажімо так, тут мова йде про те, як наші дані передаються, так? В зашифрованому вигляді, не зашифрованому. Якщо в зашифрованому передаються, і це правило, скажімо так, 100%, то як вони лежать на серверах? Так? От, наприклад, ви знали, що е, наші дані по Gmail передаються по зашифрованому каналу, але там вони лежать в відкритому доступі для того, щоб та же корпорація Microsoft навчала свої моделі штучного інтелекту на наших даних. Так? І тобто в будь-який момент вони мають доступ. Тому чому б важливі дані перед тим, як відправляти Gmail, їх не заархівувати і поставити на нього ще пароль. Так? Давайте покажу, як паролі ставляться. Це стосується, до речі, і якщо ми будемо зберігати в хмарі десь, то ви маєте бути свідомі того, що ми, коли кидаємо на Google диск, ці дані теж, тобто, проглядаються. Да? Тому чому б не зробити так? Ми коли поставимо якийсь 7-zip, да, або WinZip, або WinRAR, і кажемо додати до архіву, да? А тут вказати, то давайте ми якийсь такий пароль ще зробимо. Ну, я кажу, і маленький, от, роблю пароль. Насправді робити треба пароль і хороший, да? Як мінімум 8 символів. Коли під час відкривання, да, він скаже, ну, тобто, дай пароль, да? Відкрити архів. Ну, коли ми хочемо його розархівувати, придобути до поточної папки. До поточної папки. Зараз. Давайте я сюди щось занесу, отак буде краще. Папочку сторону.
Тепер заархівуємо. Покажу zip. І ще шифрувати імена файлів, щоб не можна було подивитися. Так, зашифрував я. Да, тобто він захоче, щоб я ввів пароль. То це буде не зайвим зробити для якоїсь чутливої інформації. От. Але є ті самі поштові певні сервіси, які дозволяють нам безпечно передавати і бути впевненим, що компанії мають політику, називається Zero Trust. Що таке Zero Trust політика? Це коли листи, які будуть лежати у них на серверах, навіть вони не можуть мати до них доступ. Читати зміст листа і заглянути всередину файлів, які ви прикріпляєте. Да? Це стосується і роботи месенджерів певних. Да? Тобто, наприклад, ви будете здивованими, але, наприклад, Viber виглядає більш безпечним, ніж той же Telegram. Тому що у нього за замовчуванням наскрізне шифрування, ключі якого знаходяться на кінцевих пристроях. Тобто під час сеансу шифрується повідомлення, не тільки повідомлення, а й дзвінок. От. І ключі шифрування, розшифрування у мене і у того, кому я надсилаю. А в Телеграмі тільки в секретних чатах, да? Є безпека. Ну, секретні чати теж треба, скажімо так, вміти включити секретний чат. Да? Ну і так далі. Про це ми ще поговоримо. Що надо? Значить, я бачу, ви не приєдналися, да? Чи приєднався хтось? Так, пані Людмила, ви у нас. Так, я відмічаю. Ще раз нагадую, що ми будемо з вами зустрічатися о 9:30, да? Приєднуйтесь. Так, хто у нас тут є? Теж ніхто не приєднався? Так, будь ласка, щоб якийсь мав з вами зв'язок. Якщо є якісь проблеми, кажіть, я знов кину вам посилання. Не проблема. Ні, все добре. От тут посилання в чаті є. Пані Людмила, ви можете бачити. Пан Угу. Олексій питає ще раз. Олексій Вікторович. Так, шкіньте ще раз. Ну, добре. От, я кидаю сюди. Я знаю, просто казали раніше, що якщо приєднується хтось до Zoom, то він не бачить в чаті попередніх дописів. Так, переходьте по цих посиланнях. І я розміщу тут перший модуль. Перший модуль. Комп'ютер для впевненого користувача. Тут є і презентація безпека Windows, і табличка є, і основи роботи. Скажіть мені таке питання, чи всі ви маєте комп'ютери? У мене MacBook. Ну, я розумію, ага. Добре. Пан Олексій, Наталія. Наталія Тадаєвна.
Давайте так. Я розміщу практичну роботу номер 1. І трошки поясню, в чому тут суть. Дивіться, значить, тут не всі пункти ми пройшли, відповідно. Коли я відкрию це посилання, я ще просто не мав змоги, я буквально перед, скажімо так, заняттям мені дали ваш список. Тут буде вкладка з датою початку наших занять. Тобто, і туди вас всіх несу. От і ви бачите, як на прикладі якоїсь групи, я всіх вніс туди, да? Ем, Буде ще одна вкладка. От сюди ми вас занесемо. Зараз, секундочку. Ем, Буде ваш список, ви себе знайдете. Потрібно що? Потрібно зробити наступне. Тут є 2 лабораторних. Ви тоді почитаєте, що тут вимагається. Ну, це якби лабораторне на те, наскільки ви знаєте Windows. Да? Не складні зовсім питання. Ви почитаєте завдання. Ви почитаєте завдання. Е, Якщо ви з цими налаштуваннями знайомі, да, то ви можете там сміло ставити позначку виконано повністю. Да? Тобто ви глянете на завдання, скажете, це я роблю на регулярній основі. Або я це робив, я знаю, як це робити. Да? Якщо ні, пройдіться по пунктах. Да? Робота з меню, відкрите меню, зверніть увагу там. Налаштування дисплея переключайте, да? От, знайдіть там, де параметри, Windows оновлення, туди-сюди. От. Якщо вам достатньо прочитати, сказати собі, що я це знаю, да? То ви там собі ставите, от тут відкриваєте такий випадний список повністю. Якщо ви проходите, кажете, не можу це зробити, кажете частково, да? Ну, я це вмію зробити. От. Тобто тут робота в середовищі Windows, певно. Це от операційне LPR 1.1. І тут у вас тоді буде от завдання 1. От воно. Вірніше так, там буде всі 3 завдання, тобто тут йде так. От перше завдання. І ви тоді раз пройшлися, кажете знаю, або самі пройшлися практично, казали повністю, або частково. Тоді ми наступний день, я гляну, перейдемося з вами разом. От всі 3 завдання, вони входять в цю LPR 1.1. Е, А LPR 1.2 це про хмарні сервіси, ну ми не встигли їх подивитися. Тому хіба що ви, скажімо так, давайте так зробимо. Ви можете подивитися, що тут є і як, да, з цими хмарними сервісами. Тут йде мова про Google Drive, Dropbox. Це для того, щоб ви просто почитали і дивилися, як там створювати документи, давати доступ і так далі. Да? Це, скажімо так, буде на ваше опрацювання самостійно. Тут якраз от теж є робота з цими сервісами. Но я їх, давайте вам прикрию, я не буду вимагати для того, щоб ви звітність по них зробили. Да? Тільки ми не пройшли, тому особливо я не буду це запитувати.
А потім, як працює Classroom? Давайте я когось додам в якості студента. От я себе додам вже, ну просто свій інший обліковий запис в якості студента. Запрошу себе до даного курсу. Коли я когось додаю, приходить лист. Приходить такий лист. От я вже приєднався, тобто як вистав, да? І от якщо практична робота, ви там проставите в цій таблиці позначки повністю, частково, а потім позначите, як виконано. Можете, якщо є якийсь коментар мені написати. Тобто позначити, як виконано. Це стосовно практичної частини, а стосовно теоретичної частини теж можете, що ви знайомитесь, теж позначити, як виконано. Якби ви щось прикріпляли би, тоді ви сюди б йшли спочатку там посилання би прикріпляли, або файл, або Google Диск, і тоді вже нижню кнопку натискали. Ну, а тут якраз завдання не вимагають прикріплення чогось, прикріплення чогось, а просто виконання і того факту, що ви самі кажете, що ви виконали таким чином. Добре, тоді на сьогодні все. Да, на сьогодні все. І завтра о 9:30 ми знаємо. Завтра зустрічаємося на другому модулі курсу. Все, тоді всім хорошого дня і до побачення, до завтра. До побачення навзаєм. Дякую.